В Ужгородській міській раді відбулося засідання комісії, де обирали нового керівника комунального некомерційного підприємства «Ужгородський міський пологовий будинок» Ужгородської міської ради. На участь у конкурсі надійшло три заяви – від кандидатів Руслана Федька, Вікторії Панцьо, Юрія Ломаги. Кожен з претендентів на засіданні презентував власне бачення розвитку пологового будинку на посаді директора. Першочергові завдання, тобто ви розумієте, що це план розвитку на перший рік. І самим основним нашим завданням це заключити договір з Національною службою здоров'я України. В закладі, в якому я працюю, я маю найбільший відсоток з 2010 року пологів, прийнятих після кесарського розтину у жінок з рубцем на матці. Щороку підводяться підсумки, щороку мій рівень надання допомоги таким жінкам є найвищий. Може, всі не знають, я ще плюс маю ступінь доктора медичних наук за фахом акушер-гінеколог, професор кафедри акушерства-гінекології. Я думаю, до цього часу вже як ремарка, керівника такого закладу не було в Ужгороді за історію. Окрім підготовлених виступів, кандидати на посаду директора пологового будинку відповідали на питання присутніх. Яким чином, на підставі якої законодавчої бази створюється чи платне відділення, чи платний відділ, і в чому його сенс? Заклад повинен заробляти кошти сам для себе. Якщо заклад заробляє ці кошти, то однозначно, що вже на посаді головного директора або генерального директора, як ви казали, він зобов'язаний вже дивитися, скільки ми коштів заробили і як ми їх витратимо. Народний депутат України Роберт Горват закликав членів комісії врахувати думку медиків і обрати на посаду директора справді достойного спеціаліста. Буде покарання, якщо це рішення буде незаконним. Я про це попереджую і зразу після засідання мої помічники будуть готувати запит до інстанції. Дякую. Зрештою, за підсумками засідання, голоси членів конкурсної комісії розподілилися наступним чином. За кандидатуру Вікторії Панцьо проголосували 4 члени комісії. За Руслана Федька – 3, за Юрія Ломагу – 3. Таким чином, конкурсна комісія рекомендуватиме на затвердження очільницею Ужгородського міського пологового будинку Вікторію Панцьо. Ну, це в першу чергу є перемога закону, так як усі кандидати і не тільки кандидати, ми з вами повинні дотримуватись норми закону. Вона є для всіх однаково і не може бути привілегій, хтось дотримується, хтось не дотримується закону. Якщо постанова 1094, а також оголошення конкурсу передбачало подання переліку документів, який передбачений даною постановою, а також оголошені, то кандидати повинні не тільки повинні, а й зобов'язані були його надати, що не було зроблено деякими кандидатами. На мою думку, все досить об'єктивно і дуже демократично відбулося. Результати для мене були неочікувані. Дуже надіялася, але не очікувала. Це щиро зараз говорю, тому що вся на емоціях, трошки вибачте, якщо щось не так. Але справа в тому, що я нікого не підведу. Я всі надії, всі сподівання, всіх оправдаю.